Захопливе видовище над Прагою. Французька канатоходка Тетяна Мосіо-Бонгонга йде по тросу завдовжки 35 метрів над річкою Волтавою. Без страховки. Один край каната закріпили на будівлі юридичного факультету Празького університету, інший – у парку Летна. Ширина троса усього 16 міліметрів. 350 метрів спортсменка подолала за 40 хвилин. І це найдовший канатний маршрут, який коли-небудь проходила 35-річна Тетяна. Шоу відбулося в межах відкриття циркового та театрального фестивалю «Літня Летна», 16-го за рахунком. Тетяна відкрила фестиваль, перетинаючи річку Волтава по канату, і це стало своєрідним епіграфом до цього фестивалю. Однак кожна вистава тут має свою поезію. Учасників та гостей заходу також порадували вогняним шоу. Ми намагаємося за допомогою техніки обертання і жонглювання розповісти історію про душу одного шамана, яка пішла в астрал. Фестиваль «Літня Летна» проходитиме до 1 вересня. На гостей чекають концерти, кінопокази, виступи акробатів і різноманітні майстер-класи. Світлана Грозданівська з північно-македонського містечка Кривогаштані довела – мистецтво перукаря не закінчується на модній зачісті. Коли задоволений клієнт встає з крісла, зрізане волосся перетворюється на портрет. Зараз Світлана чаклує над обличчям співака Лені Кравіца. Вона і раніше проводила час, викладаючи на підлозі зображення квітів. Але всесвітню славу їй приніс цей портрет серба Новака Джоковича, першої ракетки світу. Я зняла на відео весь процес і коли закінчила, опублікувала у Фейсбук. Ось так несподівано все почалося. Я поставила тег Джоковича і інтернет-портали почали писати, що перукарка створила портрет Джоковича з волосся. Журналісти, телеканали почали казати, що це унікально. Я навіть не підозрювала, усе сталося випадково. Сказала собі, ова, невже це так красиво? Гордість Світлани – портрети футболістів Ліонеля Месі і Рональдіньо, репера Емінема, співачки Ріани і актора Бреда Піта. Але сама перукарка не бачить у своєму таланті чогось екстраординарного. Усі перукарі – художники. Я вирішила робити портрети. Замість того, щоб викидати волосся, я створюю з нього мистецтво. Художники часто в роботі використовують підручні матеріали. Виходить, що творити мистецтво можна навіть із волосся. Зіркова хвороба Світлані не загрожує. Усі роботи створюються на підлозі салону під кінець дня. Уранці перед приходом перших клієнтів подувом вітру зоряні портрети знову перетворюються на сміття. Спеціальні спа-процедури, їжа і напої за системою «Все включено», просторі номери і, звісно, сонячні ванни. Усі пожильці цього готелю гарантовано матимуть багато місця на полицях, адже це готель для рослин. Його засновники впевнені, що він перший такий у світі. Клієнтка Кріста Веселс реєструє свою рослину на 10 днів, бо мусить виїхати з міста. Просто хочу, щоб вона вижила, доки мене не буде, бо поки мені вдавалося зберегти її життя. Гадаю, тут про неї дбатимуть набагато ліпше. Її спатифілум щодня поливатимуть, а ще протиратимуть листочки. Жінка каже, що такий готель – єдиний спосіб зберегти рослину. Мій сусід теж їде у відпустку. Навколо фактично нікого. Як на мене, це чудова ідея. Послуга безкоштовна і діє упродовж усього літа. Її запровадила компанія, яка доставляє квіти в горщиках. Я дуже надіюся, що це надихне більше людей мати рослини в будинках і офісах. Особливо в Лондоні, де повітря забруднене, а ми надто відірвані від природи. Тепер можна зі спокійною душею їхати кудись відпочивати.